Посольство Росії пікетували сьогодні в Берліні. Проти війни і російської агресії вийшли кілька сотень українців, німців і росіян. Співробітники посольства на акцію ніяк не зреагували, бо там вихідний день. А от кілька представників «руского міра», як вони самі себе називають, повз пікет пройти не змогли. Наталя Фібрік продовжить. Жінки розмальовують обличчя жовто-синіми кольорами. Поліція перевіряє транспаранти. Сьогодні одна із найчисельніших акцій на підтримку України у Берліні, оскільки її організовувала не тільки українська діаспора, але й німецькі, і навіть російські правозахисні організації. І сьогодні пікетували російське посольство у Берліні. Росіяни на демонстрації сподіваються, принаймні факти загибелі російських військових в Україні зможуть підняти хвилю протесту, попри рекордний рейтинг Путіна. Хто поняв, якими варварськими методами преступними діє російське руководство по відношенню к собственным гражданам и к собственной армии, к собственным солдатам. Это военное преступление посылать солдат на необъявленную войну за границу. Ми бажаємо Росії, щоб там було правозахисне суспільство, щоб там була правова держава, щоб там припинилася диктатура. На пікет привезли фрагмент Берлінського муру, не бетонний, а його модель. Цьогоріч Німеччина відзначає 25 років падіння стіни. Однак російська агресія сподівання на спільний європейський дім руйнує, кажуть колишні жителі соціалістичної НДР. Екс-опозиціонер в НДР Вольфган Темплін певен, Україні треба допомагати не словами, а зброєю. Я добре пам'ятаю 89-й рік і НДР, і це допомагає мені розуміти, що відбувається в Україні. Це ілюзія, що перемир'я дасть результат. Я в це не вірю, бо добре розумію, хто зараз править у Кремлі. Навіть російські правозахисники тримають прапори України. Російський триколор розгорнули тільки троє борців за «Руський мір», які раптом долучилися до пікету. Я сам болгарин. Но я за «Руський мір». «Руський мір» — це славянський мір. А Росія — це центр славянства. Носіть русські лапти вместо кроссовок Adidas. Носите, не знаю, що там у вас носять, командирські часи вместо швейцарських. Згодом представників «руского міра» попросила не заважати поліція. З демонстрації їх вивели під вигуки «Чемодан, вокзал, Росія». Вихідними акції «За мир» і проти російської агресії в Україні відбудуться іще в кількох містах Німеччини. Наталія Фібріхта, Ярослав Радванський з Берліна, ТСН 1+1.